Як це не дивно звучить, але вода – це гармонійне доповнення до сучасної архітектури. Одні автори надихаються формами, які може набувати ця життєдайна рідина. Інші гармонійно вплітають басейни, водоспади або штучні водойми у свої проекти. Треті шукають можливості звести будинки поблизу природньої річки або озера, реалізуючи таким чином чиюсь давню мрію. Якою ж може бути архітектура води? Про це найкращі представники цієї професії обговорювали на першому у 2020 році заході «Архмітинг» від компанії DHC Media. Зустрічі найкращих архітекторів, дизайнерів, бізнесменів, які працюють у цих галузях. «Архмітинг» – це унікальна можливість професійного діалогу людей, результатом роботи яких є поєднання надійності, краси та комфорту. В этом году мы первый раз архмитинг проводим, и мы стартанули в городе Киеве. Такой большой старт и большое мероприятие в Киеве. И очень сложная, очень интересная, непростая тема – это архитектура воды. Что такое архитектура воды? И сегодня на эту тему будут с нами беседовать наши очень замечательные, интересные, знаменитые, известные спикеры. Дизайнерам и архитекторам нам всем нужно где-то собираться, общаться, узнавать о каких-то новых проектах, делиться своими мнениями, своими новыми работами, новыми ощущениями. И вот именно на таком мероприятии можно это все и делать. Не випадково організаторами заходів цього проєкту є медійні платформи. Адже саме обмін інформацією, кажуть фахівці, допомагає професійному росту самих архітекторів і дизайнерів. Звісно, виграє від цього насамперед споживач, який зможе мешкати або працювати у тих умовах, які для нього є найбільш комфортними. Часть нашої общої задачі, тому що наша платформа призвана якраз об'єднати усилия всех участников процесса по созданию дома своей мечты. Это такой информационный центр, в нашем, во всяком случае, исполнении, да, который будет помогать человеку найти идею для своего дома, найти тех, кто сможет реализовать ему эту идею. Предусмотрен как бы инструмент для реализации этой идеи, которым могут пользоваться в первую очередь дизайнеры и архитекторы. Также в отдельных, скажем так, для реализации каких-то определенных отдельных элементов интерьеров и экстерьеров другие специалисты. Хотя этот инструмент больше как бы рассчитан на дизайнеров и архитекторов. Архітектура води – це обговорення проєктів, які так чи інакше пов'язані із водними об'єктами. Хтось представляє матеріали для оздоблення басейнів, хтось – самі басейни. А хтось і жартує, якщо виробник продукції працює у Одесі, вона вже автоматично стає пов'язаною з водою, як у салоні «Ельф Декор», який реалізує декоративно-оздоблювальні матеріали. Все-таки наша фирма, ее деятельность больше относится к архитектуре. Но вот к воде мы тоже относимся, потому что мы одесская фирма, которая находится на берегу Черного моря. Черное море – это вода. Архитектура и вода – это, по-моему, нераздельные вещи. Так само нерозривні між собою вода і відпочинок. Адже хто не мріє про літній пікнік із шашликами? Але нині все більш модним стає приготування страв на грилі, а саме гриль-устаткування стає, як на Заході, елементом домашньої культури. Наш споживач вже звик до мангала, звик до шашлика. Ми перебудовуємо цю культуру на гриль. В Америці в кожному будинку є як мінімум 5-6 грилів і барбекю. В Європі це приблизно 1-2 барбекю на одну родину. В Україні це показник менше, тобто у нас є величезний потенціал для росту. В українських ресторанах в кожному є гриль-меню, і тим більше людей хочуть готувати страви на грилі в себе вдома своїми руками. Вода – це наше хобі, наша професія і наше життя. Основний колектив нашої компанії майже 20 років займається басейнами. Але крім того, що ми створюємо басейни, у нас є чарівне хобі – це французький камінь. Камінь П'єра відмінний від багатьох конкурентних зразків тим, що світлі фактури не нагріваються на сонці. І це дуже комфортно для босоніжної зони. Коли ви вдень чи ввечері приходите на терасу, то ви не чекаєте, ну, доки там настане холодно.
Водний елемент у архітектурі і дизайні – це мініатюрні штучні водоспади, креативні фонтани, прекрасні водойми і, звісно, басейни. Сучасні технології, представлені цього разу компанією Clever, роблять їх не лише гарними, а й досить безпечними для людей. Ми в більшій степені відносимося к архітектурі води зі своєю представленою басейновою прудовою тематикою. Помимо того, що басейни блестять, всі горизонтальні поверхності басейна покриті спеціальним покриттям сліп-стоп. На макетах цього не видно, в натуральних басейнах це противоскользящее покриття дає можливість спокійно, уверенно спускатися по широким ступеням в басейн, не боясь поскользнутися і упасти. При створенні інтер'єру будинку чи квартири немає дрібниць, кажуть експерти. Навіть сантехніка здатна доповнювати ту атмосферу, яку намагався створити у будинку автор його зовнішнього та внутрішнього вигляду. Головне – довіряти йому, впевнена представник салону «Імперія дизайну» Алла Масалова. Если клиенты начинают доверять архитекторам и дизайнерам, тогда они получают очень красивые, очень стильные, очень удобные интерьеры. Вот. И менталитет, к сожалению, еще таков, что не все доверяют хорошим дизайнерам, ну и поэтому не у всех еще красивое жилье. Водночас на архітектурних форумах його учасники погоджуються з тим, що, власне, архітектура та дизайн мають бути не лише гарними, а й довговічними. Хотелось бы, чтобы современная архитектура также простояла много лет, и наши внуки, правнуки и так далее могли увидеть творение наших рук. Соответственно, серия PRO – это технический керамогранит, который имитирует текстуры камня, мрамора, бетона, натурального дерева, которое выдерживает большую нагрузку, большую проходимость и могут служить очень много лет. Звісно, жодна зустріч професіоналів не може обійтись без поважних гостей. На архітектурі води ними стали два архітектори, робота яких або постійно, або у окремих випадках пов'язана із водою. Один з них – автор нової родзинки Києва, мосту через Володимирську гірку, більш відомого як міст Кличка, Андрій Миргородський. Не дивно, що його витвір став знаковим місцем у столиці, адже саме Київ з його вулицями, сквериками і будинками і надихає архітектора. Мости якби об'єднують людей, і ми сподіваємося, що наші мости теж когось з кимось об'єднують. Мост взагалі неординарний, при тому, що в світі існують тисячі і сотні інтересніших, необычних мостів, наш мост все-таки залишається унікальним. Ну, во-первых, потому что он проходит в такой сложной геологической местности. Во-вторых, потому что он ломаный. По большому счету, обычные мосты, они либо прямые, либо по окружности криволинейные. Но вот такого ломаного моста я в своей жизни не видел никогда. Это вызвано тем, что мы направляем людей вот этими ломаными фрагментами на определенные визуальные перспективы. А ось іншого гостя, Тотана Кузимбаєва, називають головною зіркою дерев'яної архітектури пострадянського простору. Для нього вода – це гармонійне доповнення архітектурної думки, тому багато будинків він будує саме на березі річок або озер. І автор не бачить у цьому нічого дивного. Люди ж люблять де жити у воді, тому що вода – це істочник життя. Всегда людей тянуло к воде, да? Ну, естественно, еще и воды, как бы, если построишь дом, будешь жить еще лучше, да, то есть он не только как бы так, как бы источник жизни, но и красиво, еще и прохлада, особенно летом, да, поэтому как без воды, как говорят, без воды ни туды, ни сюды. Дом – это такой портрет заказчика. Не такой, как бы, фотографический, да, это вот такой внутренний портрет, его такой, как бы, миропонимание.